Навчання то велика праця, твердять нам з дитинства. От тільки часто, ніби навчаються діти, а от тяжко працювати доводиться батькам. Особливо гарячою є пора сесій. Тут родині тільки встигай висилати пакунки своєму генію, аби не було там всіляких хвостів, перездач чи незарахувань. Якщо колись потрібно було перти до навчального закладу кабанчиків, курочку чи первак з домашніми ковбасами, то тепер випросити у викладача помилування можна тільки готівкою. От як сталося. У Запоріжжі. Там махлювати оцінками взявся не аби хто, а цілий доцент. Як з'ясувалося, йти до нього на іспит з пустими кишенями було поганою прикметою. Такий студент автоматично зараховувався до групи невігласів, про що навіть робилася відмітка у журналі. Інша справа з тими, хто у залікову книжку вкладав пару трійку вагомих купюр. Ці студенти миттю ставали улюбленцями викладача і легко, навіть не відповідаючи на запитання, складала іспит. Певно, один вигляд грошей відкривав між доцентом і спраглими до знань молодими людьми невидимий телепатичний канал. Залежно від складності іспиту. варіювалась і його ціна від 400 до однієї тисячі гривень. Та, мабуть, така система оцінювання була не всім до смаку. На черговому іспиті чванливого доцента затримали правоохоронці. Однак чоловік таки встиг сховати щойно отриману данину куди подалі. Шукали, шукали оперативники, так би мовити, головний доказ свавілля викладача. І знайшли. Не повірите, але свій ще тепленький хабарчик, світла голова вишу примостила якраз у кримінальний кодекс України. Тепер йому доведеться використовувати книгу не як скарбничку, а за прямим призначенням. Почати раджу із статті 368 одержання хабара. Знадобиться вона і для наступного нашого героя. Понуро схилив голову над столом ось цей чоловік. Перед ним долари, сигарети, запальничка. Хтось би сказав, що на вигляд приречений бандит. А виявляється професор Київського університету. Звання професор це, звісно ж, вище ніж доцент. Тому тут і суми зовсім інші, і не інакше, як в зеленій іноземній валюті. Вкотре цей здирник хотів прибрати до своїх рук 400 доларів. Такою виявилась для студентів вартість його іспитів та заліку. Чи не пішли інші викладачі протоптаною стежиною хабарництва? Правоохоронці наразі перевіряють. І вже традиційно тема кордону нашої держави. Саме тут спокуса у держслужбовців зростає в рази. Їм буквально доводиться тримати себе в руках і не лише ковтати слинку. Подумки підраховуючи, скільки б вони могли заробити на нелегальних перевезеннях. Для такої роботи погодьтеся, потрібна неабияка стійкість, а от її, на жаль, вистачає далеко не всім. От для прикладу, керівник відділу луцького прикордонного загону. Ну і що ще керівник? А до грошенят людина виявилася ла. За 800 доларів США він посприяв ввезенню до України нерозмитненого вантажу. Затримати ж хабарника було не так просто. Кайданки нарученьки він отримав вже аж у Рівненській області. Взяв один, а горе – всім. Через слабину керівника тепер правоохоронці ретельно перевіряють інших працівників прикордонного загону. Кажуть, найкращий спосіб гарно виховати дитину це подати їй гідний приклад, не знаю чи всі, але я точно погоджуюся з цим висловом. Діти навчаються, дивлячись на дорослих і вирішувати свої проблеми. Інколи це виглядає кумедно, але насправді може призвести і до зовсім неочікуваних результатів. Наша наступна історія почалася досить банально. У Дніпрі 19-річний хлопець викрав гроші у двох неповнолітніх. Мабуть, він не усвідомлював у повній мірі, що зробив, бо ж коли його затримали, то серце у хлопця пішло вп'яте. Він почав запевняти правоохоронців, що сам нічого красти не хотів. Його нібито попросив про це 13-річний знайомий. І тут особисто для мене постає перша. Певна дилема. чи то зловмисника вистачило смікітливості лише на те, щоб перекинути із себе вину на меншого, чи то й справді неповнолітній хлопець є настільки підприємливим, щоб у нього на побігеньках був старший на 6 років парубок. У цьому мали б розібратися правоохоронці, Однак, інспектор ювенальної поліції на диво охоче повірив словам підозрюваного. Проте, така безмежна довірливість, як виявилось, була не характерною рисою працівника поліції, а швидше. Наслідком його жадібності, зробивши обличчя посерйозніше та сиплючи перед дитиною статтями і їхніми наслідками, мужній правоохоронець давав лякати річного хлопчака ґратами. Мовляв, посадить його як співучасника. Тут же вказав і на інший варіант, хлопчина може вільно піти додому, от тільки якщо принесе йому 5 тисяч гривень. Свої грошики поліцейський таки отримав разом із кайданками на руки.